Педагоги з залізними нервами відтепер є у Фінляндії. В одній зі шкіл влаштували технологічний експеримент. Протягом року учителів замінятимуть роботи. Як машини навчають малечу математики англійською та чи дають раду бешкетникам? Дивіться далі. Еліас, новий вчитель іноземної в школі міста Тампере, ніколи не втомлюється повторювати одне й те ж. Він готовий відповідати на безліч запитань малечі, навіть танцювати. Еліас – універсальний вчитель, знає 23 мови. Робот може оцінювати рівень знань учнів і вибирати відповідні запитання та вправи. Його поведінка запрограмована так, аби зацікавлювати дітей, заохочувати їх до навчання. Про успіхи школярів робот потім доповідає вчителеві. З роботом діти можуть не боятися робити помилки і ставити запитання. З ним доволі легко спілкуватися. Самі ж школярі до нового наставника ще не звикли. Це весело, цікаво, круто, але я трішки приголомшена. Найкраще те, що він може розповідати і допомагати нам. Уроки математики викладає інший педагог. Маленький робот, схожий на сову. Таких машин у школі закупили одразу 3. Їх не лише запрограмували, а й виготовили у Фінляндії. Це не найновіша ідея, але ми поєднали в одне ціле все, що було розроблено раніше, і першими втілили цю ідею в життя. Технологічний експеримент розрахований на початкову школу і триватиме рік. Вчителі сподіваються, що завдяки цікавим урокам діти більше тяжітимуть до школи і краще навчатимуться. Думаю, основна мета цього проекту – заохотити школярів бути активнішими. Еліас, до прикладу, знає дуже багато вправ, допомагає практикувати мову, тож роботи – частина нової шкільної освіти, і вчителям потрібно до цього звикати. Схожі експерименти вже проводили у Сполучених Штатах, на Близькому Сході та в Китаї. Єдина проблема – заспокоювати малих бешкетників роботи ще не навчилися. Тож за свої робочі місця вчителі старої школи можуть не перейматися. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».